Десятки одиниць техніки, опорних пунктів та ворожих солдат. Саме стільки лише за тиждень можна вразити на полі бою завдяки використанню ударних безпілотників. Це дані самих військовослужбовців, які долучені до державної програми «Армія дронів». БПЛА на фронті – це не лише зброя, це й очі наших солдат на передовій, а ще розхідний матеріал. Їх постійно потребують, тож як виробляють безпілотники, хто окрім держави допомагає в цьому, розкаже Анатолій Журавльов. На цих кадрах результати успішного використання безпілотників українськими воїнами на передовій. Падабум! Що може бути краще палаючого пробачого Уралу у посадці? Ударні дрони вже стали невід'ємною частиною озброєння, кажуть військові. Тож збільшувати кількість таких безпілотників на фронті просто необхідно. Для цього існують державні програми, але неабияк допомагають також волонтери і винахідники. Зараз я прикрутив мотор і буду припаювати його до нашого контролера двигунів. Іван – інженер-ентузіаст. Вирішив власноруч збирати ударні безпілотники для наших захисників. Сюди чіпляється боєприпас, пілот летить на місію, скидає його і повертається додому. Саме тому цінність наших дронів в тому, що вони багаторазові, вони відносно недорогі, собівартість одного дрона десь $500. Підібрати комплектуючі та створити саме таку модель безпілотника Івану допомогла Юлія, інструкторка та операторка дронів. Разом вдалося виготовити вже з десяток безпілотників. Це перший мотор. Ми включаємо перший мотор і дивимося, куди він у нас крутиться. Він крутиться так, як на стрілочці, тобто правильно. Зібрати дрон – завдання для конструктора не надто складне, кажуть волонтери. Втім, важливо правильно налаштувати техніку та провести всі повітряні тестування. Українці стали першими використовувати FPV. Це наша знахідка. Треба вміти літати і треба, щоб його протестували обов'язково. Тому що на цей маленький дешевий дрон, який для хобі використовується, вішається вибухівка, вішається боєприпас. І якщо щось піде не так, він може впасти не там, де треба. Тобто ці дрони мають 100% працювати. І вони мають бути перевірені з вагою. Саме на обкатку безпілотника волонтери можуть витратити левову долю часу. А ось так волонтери тестують систему скидання. Збільшення кількості саме багаторазових дронів на фронті – одне з головних завдань у повітряній війні, переконані волонтери. Звичайно, можна втратити від РЕБ противника дрон, і це буває, але це буває і з камікадзе, які не долітають. А цей бомбер, він летить на висоті, тобто йому простіше зв'язком 40-50 метрів. Іван витрачає на дрони переважно власні кошти. Втім, волонтери переконані, навіть їхнє невеличке виробництво теж наближає нашу перемогу. Ми знаємо конкретно, що такі бомбери літають, успішно виконують свої завдання, тому, в принципі, у нас вже стандартизовані і комплектуючі, і тому зараз ціль – це масштабування. А в майбутньому, звісно, може ще спробуємо якісь більші дрони. Це, на щастя, розвивається, але це треба ще більше робити. І ось такі навіть ініціативи. Іван, який там наразі зібрав вже там 10 дронів, це вже велика допомога. Волонтери наголошують, безпілотний повітряний флот України треба збільшувати. І за рахунок державних інвестицій, і за рахунок розробників-ентузіастів. Лише так ми можемо отримати перевагу в небі над Україною. Анатолій Журавльов, Володимир Самченко, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».